Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікава гостя. Причому останній раз вона у нас була в гостях якраз таки в день, коли почалися великі обстріли. Наскільки я пам'ятаю, рік тому в Києві. Це було весело, я вам скажу. Тому, знаєте, у мене таке от відчуття такого острого холодка цієї людини, я би сказав, досі збереглося. Ну, а якщо не сміятися і не жартувати, то насправді ця людина пише і описує такі речі. Ну, чесно кажучи, я іноді, я просто лайкую всі пости, які вона пише, але я іноді їх не дочитую, тому що у мене реально волосся дибки стають від цих історій. Тому що це воєнна репортерка, це людина, яка, ну, тобто, те, чим, якими історіями вона займається, ну, наприклад, я ж кажу, це одна, яка з мене вразила чи не більше, коли ця людина їздила, вибачте, розвозити наших, уже, на жаль, загиблих людей, наших загиблих героїв з фронту батькам. Ну, і багато такого, насправді. Тобто, ця людина дійсно вміє збирати такі історії, від яких, ну, скажімо так, стають дибки волосся, але про які точно треба почути. І все це пані Мирослава Літюк. Вітаю, пане Мирославе. Привіт. Вибач за спізнення. Про острий холодок – це хорошо, да? Насправді, ми коли з пані Мирославою домовлялись про ефір, вона сказала, що у неї є якась дуже крута історія, дуже довга, яка, я так розумію, вийшла у тебе на новинарні, правильно? Буквально, я тобі навіть озвучу, коли пан Дмитро Лиховій її поставив. Ага. 16:10, так. Вона з'явилася на сайті новинарні. Пані Мирослава, чи готова ти розповісти нам цю історію? Розповісти чи зачитати? А от як тобі зручно? Бо ми говорили про те, що... Моноспектакль Мирослава Ільтьо і її історія. Як тобі такий варіант? Мені ок. Тоді перед історією історії, як преамбула, власне, одна із історій, яка трапилася зі мною за останні, напевно, півроку, так, вона виявилася найболючішою в плані прийняття, і, ну, знаєш, як ти, як журналіст і колега, мене зрозумієш, що спочатку треба історію всередині себе прожити, перш ніж її викласти. А ти проживаєш оці всі історії реально, так, через себе пропускаєш? Так, я пропускаю через себе історії, інакше б вони не були людяними. Я тобі навіть більше розповім. Я підтримую спілкування з усіма своїми героями або рідними загиблих героїв. У мене в календарі позначені дати, коли річниці загибелі тих людей, яким я писала некрологи. І ось з однієї такої річниці вчора, 31 жовтня, було рік, як загинув лелека Юрко Сірик. Це хлопчина із Чернігова, який воював з 2014-го, був кіборгом і дуже професійним, я б сказала, військовим, хоча він, ну, не є військовим за спеціальністю, за освітою. У нього освіта – це історія України, це 5 іноземних мов анамнезі, це праця у Бельгії, де він заробляв дуже гарні гроші до початку повномасштабної, але я так розумію, він не розглядав варіанту не повернутися в Україну, коли було повномасштабне вторгнення. І ми досить мало поспілкувалися з Юрієм, коли він був живим, але досить багато спілкуємося, коли він на небі, тому що я багато спілкуюся з його мамою, з якою я заприятелювала, і чим більше я пізнаю з її розповідей Юру, тим більше я дружу з ним. І так стається, що я приїжджаю на фронт, і в яку б точку я не потрапила, і тут уже зараз я з певністю можу сказати, що я була і на півдні, і на сході, і на півночі. На півночі, власне, в тих місцинах, де люди, можливо, не мали б так добре знати Юрка Сірика Лелеку, але чомусь, коли ми знаходимо спільних знайомих, то це чи не одна людина, яка одразу, це завжди працює мені на руку, бо викликає довіру. От, хто знає Лелеку, вони одразу, от своя людина. І, власне, сьогодні я вранці приїхала з його домівки. Я з Чернігова. В Чернігові, так, ми йому відкрили цю дошку пам'яті на школі, де він навчався. Це я до того, що його некролог на новинарні був опублікований рік тому.
І рік ми підтримували зв'язок з його мамою, і на річницю я з'явилася в його місті. Тому тут якось так стається, що ці люди, вони ніколи не минають. Ну, тобто це... Скажімо так, це мої герої, герої мого життя. Так, як і пан Олег, про якого ти сьогодні сказав, про транспортування загиблих на щиті. Це мене вразила історія. Це я можу з певністю сказати, що це мій друг, з яким... З ним все в порядку, все окей? З ним все в порядку, так. Ми з ним бачимося в тих містах, де в нас співпадають, ну... От коли маршрути, я була в Запоріжжі, і він був в Запоріжжі, я приїздила до моргу зустрітися з ним, передати йому якісь снікерси в дорогу, поспілкуватися. І, можливо, через зараз мою зайнятість я не можу знову сісти до нього в автівку і проїхати з ним його рейси. Але я думаю, що це ще попереду, бо з такими людьми, незалежно від того, в яких ми обставинах спілкуємося, цікаво спілкуватися, бо це глиби, люди глиби. І от, власне, одна із таких глиб це історія Михайла Ротера, який є морським піхотинцем з 36-ї бригади Миколаївської. Він йому 25 років, 7 з яких він воює. Тобто йому, коли виповнилося 18, він підписав контракт, і він був полоненим в Оленівці і був в Волгограді, це 9 місяців, і після обміну, після реабілітації, яка тривала 3 місяці, він повернувся у стрій. І сталося так, що я трошки виснажена некрологами, які, ну, цього місця якось так сталося, що їх було багато. Ну, ти ще знаєш, я займаюся викладацькою, репетиторською діяльністю, і це теж, ну, це робота. І, це важка робота, дуже важка насправді. І так, і якось я вирішила, щось мені потрібна якась дуже життєстверна історія, яка, ну, трошки відволіче мене від, власне, цих... Від книги мертвих, яку ти пишеш, так, по суті. Ну, тут історія з некрологом, який я писала пану Сичу, вона болюча ще тим, що мене зриває почуття провини, що ми зустрілися з ним на узгодженні некрологу його побратиму, його командиру Барсу. Це була на зустріч у мене вдома, бо тоді мій син заснув, і я сказала, що я не можу вийти до торгового центру, де ми домовилися. Він забіг на кілька хвилин, і коли він прочитав, він сказав, що все добре, правдиво, взувався і сказав, що... щоб я винесла йому стілець, бо йому потрібно сісти. І я так делікатно запитала його, чи в нього було поранення, а він сказав, є рак. І я така стою, знаєш, приголомшена, ошелешена, і думаю, ну ні, дядьку, ні-ні-ні, я тобі некролог писати не буду. І я зразу почала його розкручувати на інтерв'ю, що ось нам треба з вами поспілкуватися. А в нього, ну, реально надзвичайна історія, бо він воював зі своїм сином, це правий сектор, це добровольці, які дійсно йшли на барикади першими, без того потрібного забезпечення, це ще ж я говорю про війну з 14-го. І коли повномасштабне вторгнення сталося, ну, в них нікого не було долі сумніву, де вони мають бути, коли раптом, ну, бо про повномасштабне велися розмови, і у них уже в чаті були домовленості. І він був в Києві, в Михайлівському, щойно все над нами почало взлітати, і він, ну, от коли дав згоду на інтерв'ю, ми поспілкувалися. Це був такий момент, знаєш, коли я сижу зі своїм героєм публікації, який двічі за час нашої розмови реагує на будильник на руці для того, щоб випити пігулку. Це така, знаєш, маленька деталь, вона дуже промовиста про те, що у нас на фронті воюють люди з різними перешкодами особистими. М'яко кажучи. М'яко кажучи, так. І пізніше, коли вже ми записали це інтерв'ю, якось я слідкувала за ним в соцмережах, і мені видалося, що у нього все нормально, він навіть там лікування пройшов таке добротне. І
з плином якихось, з плином часу, якихось інших завдань, я якось відклала не те, щоб в довгий ящик, але не пріоритизувала вчасно ту статтю. І в один момент, коли я повернулася з похорону хлопця, про якого мені сказав командир батальйону, я свого підлеглого відніс до моргу в Краматорську в одній руці в пакеті. Поставив в коридорі і думаю, як мені повернути його батькам. І я така кажу, що я можу для вас зробити? Бо він, власне, консультувався зі мною як, ну, щодо транспортування. Бо це поліція, це трошки інакше, ніж в ЗСУ. І я така кажу, що я можу зробити? Він каже, ну, я знаю, що ви пишете некрологію, розкажіть про нього, ну, щоб була пам'ять. І ось я поверталася з цього похорону, з цим некрологом, і дізналася про те, що Сич, інтерв'ю, з яким ми записали, щоб написати йому некролог, він помер. І виходить, що я переслуховую аудіозапис в своєму диктофоні, людина постає переді мною живою, так? Ми жартуємо, він сміється, коментує, а його вже немає. Тобто аудіозапис в моєму телефоні є, а узгодити текст, як я це зазвичай своїми героями роблю або з їхніми рідними, я не можу. І ти знаєш, це от, ну, важко було емоційно прийняти, що ти допустилась помилки. Та в чому тут твоя помилка? Ну, йо-моє, і от якийсь такий, знаєш, момент. І я подумала, що мені, ну, непогано було б відволіктися на якусь світлу історію. Я поїхала на берег, не доїхала насправді, але я тримала курс на берег Каховського водосховища, колишнього зруйнованого, в єдину громаду, яка не була під окупацією, але була під щільними обстрілами і досі там в деяких селах артилерія. Значить, Нововоронцовка, Нововоронцовка, і я мала зустрітися з керівником військової адміністрації, з паном Андрієм. Ти маєш на увазі єдина громада Херсонської області, яка не була? Херсонської області, так. Я не додала слово. Я просто не зрозумів, яку ти єдина громада Херсонської області, так. І от мене, я прослідкувала там за ним у Фейсбуці, за цим паном Андрієм Селецьким. Мене вразило, що люди акумулювали всі можливі зусилля і змогли в досить короткі терміни розпочати відбудову, відновлення. І, ну, погодься, коли, ну, люди живуть з городів і господарства, відсутність води – це такий фактор, який це впливає дуже сильно на те, чи взагалі ці люди зможуть там мешкати. А як ми знаємо, пенсіонерам нікуди. І мені стало цікаво, як люди дали раду, тому що цей пан Андрій, він зумів розчищення криниць зробити. І я подумала, боже, це така життєстверна історія. Це те, що нам треба. Це приклад для інших громад. Ось як можна об'єднатися, як можна діяти. А то тут давай, я в Кривому розкажи Розі. Цю історію. Ні, ти вже таку от зробила історії немає, Богдане, тому що я в Кривому Розі телефоную пану Андрію, він мені каже, пані Мирослава, вибачте, будь ласка, але я в Херсоні на нараді. Коли звільнюся, не знаю. А дощ такий ось зараз, як в Києві, дуже пронизливий вітер, і от просто вже ж вечоріє. І я думаю, боже, а як мені дістатися, по-перше, до того села, тому що розкладу автобусів, як, ну, я в Кривому Розі вперше, і таке інше. І я дивлюся, що з Кривого Рогу, в принципі, недалеко до Миколаєва. А у Миколаєва у мене є ж цей герой, пан Михайло, з яким ми записали у березні інтерв'ю. І я кажу, Михайле, ну, я приїду, от закінчимо з тобою розпочати. І вся ця преамбула довжелезна була про те, що сила проведіння, вона інколи діє так, що ми до цього можемо навіть бути морально не готові. Тому що, як ти пам'ятаєш, я починала з того, що я хотіла втекти від важких історій і на щось відволіктися. Але не склалося, і я потрапила саме туди, де увесь всеможливий біль від пережитого, який звучить від мого героя, який сидить ось навпроти мене. У нас було 10 годин записаних інтерв'ю в березні, і ще плюс 3 дні розмов в Миколаєві зараз. І ось, власне, та історія, яку я зараз читатиму, це, мабуть, одна з найзначніших за ось цих півроку з березня, яка для мене є певним маркером. Так, певним, знаєш, моїм професійним
підсумком, чи як би це сказала, тобто мені вже тепер не страшно починати нові проекти. Бо у мене те, що я боялась, бо ну ти розумієш, коли дуже багато годин, ти і коротші тексти, які там, ну він десь понад 40 тисяч знаків. І якщо у тебе 22 хвилини враховується. Так що вкладись. Так, якщо коротші тексти, то ми швидше їх зробимо. І оця внутрішня втеча... Я вже розігріти як треба. Давай нарешті читай. Що сказав би Мел Гібсон, якби йому довелося знімати заснований на реальних подіях фільм про Михайла Ротера, морського піхотинця з невеликого містечка Апостолова на Дніпропетровщині, який з полону повернувся вагою 43 кілограми. Боже. Якщо гібсонівський герой з військової драми «З міркувань совісті» вражає жертовністю і талантом рятувати людське життя, то реальний український хлопчина з досвідом 7 років війни та 9 місяців полону в російських катівнях змушує затамувати дихання. Ось це військова драма з ворушливості та героїчності, якої позаздрили в голівудські сценаристи. І це найреальніше життя одного із захисників Азовсталі. Перш ніж історія хлопця утворилася в цілісний калейдоскоп свідчень пережитого, з Михайлом зустрічаємося двічі. У березні в Києві Ротер тільки ділився наміром повернутися до лав ЗСУ. Після нашої зустрічі на диктофоні залишився запис інтерв'ю тривалістю понад 10 годин. Минулого тижня зустрілися в Миколаєві. Хлопець повернувся острій рідної 36-ї бригади морської піхоти. З Апостолового в Маріуполь хлопцеві лише 25, з них 7 у війську. Медичну комісію за один день допомогла пройти мама. Жінка працювала в реєстратурі клініки, де Михайло проходив огляд. Головна лікарка, ставлячи штамп, не приховувала здивування, що такий юний хлопець йде на контракт, а мама сприяє. Тоді вже здивування не приховувала мама. Та заперечити не могла, Михайло втілював мрію. Спершу тренувався у Десні, там отримав кваліфікацію навідника БМП-2 та механіка-водія. Далі 36-та бригада морської піхоти з ППД в Миколаєві. Але довго там не затримався, за 2 місяці уже виїхав тримати оборону на напрямку Новоазовськ-Широкине на схід від Маріуполя. Повномасштабне вторгнення застало Михайла під селом Водіне, що за тиждень до 24 лютого їхні позиції почали активно обстрілювати артилерію, вчиняли перші спроби проривів, відбулися контактні бої, утім просунути лінію оборони на півдні Донеччини ворогу не вдалося. Та вже на початку повномасштабного вторгнення почала працювати ворожа авіація, поїхали танки. Бої точилися в полях, командир наказав зайняти кругову оборону. Так почалася Михайлова маріупольська історія. Завод Ілліча, поранення, познайомився з пташкою, яка латала його. Прорватися на завод намагалися щодня. Рвалися через паркан, через КПП, заїжджав танчик, виїжджав. Не бачили наших постів, заходили, а ми їх раз по раз розстрілювали. Свою піхоту вони клали безбожно. Переміщення по самому заводу повністю контролювалося ворожими дронами. Якщо помітили, моментально прилітало щось тяжке. Між заводом Ілліча та Азовсталю був маленький прострілюваний коридор. Зайняли кругову оборону і так трималися. З одного боку були нацгвардійці, з іншого нацгвардійці погранці і азовці, а ще з одного корпус морської піхоти, який тримав кругову оборону з частиною Нацгвардії, розповідає Михайло. Напрямок волонтерівки був відповідальністю другої роти. Хлопці зазнали великих втрат, проривалися кілька ворожих танків з піхотою. Наші відбилися, але рота знекровилася. Командир Чача попросив хлопців зголоситися в резерви і на заміну. Михайло та його товариш дід погодилися і пішли під їхнє командування. Заступали на позиції, приймали бої. І одного разу сталася прикра ситуація. Один із підрозділів відійшов і не сказав, що фланг відкритий. В той момент ворожа авіація влучила в штаб. Комунікація між підрозділами зникла. Командир роти особисто під'їжджав на дуже коротку відстань з танками, щоб достукатися до підлеглих, аби ті згуртувалися і відійшли до певної точки. Михайло згадує виразні кадри того дня. «Я розумів, що ми в оточенні. Між вулицями проходила чорна одіжонка. Ми так називали російську спецуру. ДНРівці були першою хвилею, яку розбивали. Так би мовити, ціною їхніх життів ворог вів розвідку боєм. Діставав інформацію. Вони постійно відправляли свої непотрібні резерви, щоб промацувати наші слабкі місця в обороні. А коли вже російська спецура в чорному заходила, це відбувалося за сильної підтримки артилерії та авіації. І вони вже продавлювали українські фланги. У якомусь місці нас продавили, і ворог вже заходив на вулицю. Був контакт вже з сусіднього дому.
перестрілювалися, перекидалися гранатами, кричали одні на одних. Якщо вночі все було добре зрозуміло, хто де, то на ранок вже не ясно. Доходило до перестрілки між своїми. Підери вже могли бити нам у спину. Командир розпорядився висуватися на головну дорогу, відхід за залізницю, під міст. Від нас це кілометрів 6 по трасі прямого сполучення. Ворог зрозумів, що ми відступаємо ротою, нас засікли і відпрацьовували танками, мінометами, накривали градами. І це все з трьох напрямків. Ми продовжували відходити. І в таких обставинах сталася трагедія. Водію на козаку вдалося прорватися через обстріл, через клубок диму до нас. Ми в першу чергу подали знаки, що свої, але вогонь з козака це не зупинило. Я ще думав, що він стріляє в шкоду, що перебувала за декілька вулиць вище, бо там засідав ворог, який коригував звідти вогонь. І я думав, що кілька пострілів просто пройшлося біля мене, не зрозумів, чому саме так. Ми перебігли через дорогу, навідник одразу вистрілив у хлопців, які були попереду мене. Двоє з трьох одразу загинули, а Сашко Пікуля дуже важко поранив. Першою чергою підстрелив одну руку, а наступними намагався добивати, як ворога, і відстрелив другу руку. Я почав кричати у радійку командиру, що козак веде вогонь по своїх, дайте команду не стріляти, бо покладе всю піхоту. Після чого побачив, як водій просто стягнув кулеметника. Підбігли до хлопців, на двох тілах живого місця не було. А Сашко Пікуля вдалося надати допомогу і врятувати. Турнікети, уколи завантажили в машину. За хвилину після від'їзду машини з пораненими нас накрив мінометний вогонь. Клубок пилюки, іскри, темрява, противний писк у вухах. Врятувало те, що на мені були активні навушники. Почав приходити в себе і збагнув. Лютий писк у вухах означає «я ще живий». Та розумів, зачепило. Перевірив, чи всі ноги на місці. Відчув, ні підняти, ні проворухнути не можу. Пошкодження нервів. І одна нога кровоточить. Бачу, як навколо мене падають снаряди, але не чую. Контузія. До мене підбіг один із прикордонників. Захеканий маленький хлопчина вагою за 50 кіло. Повністю укомплектований, з купою магазинів, зброєю. Себе не чую, кричу йому, махаю руками, щоб не діставав турнікета, а одразу відтягував. Мінмет працював, навколо все падало. На місці ні хвилини лишатися не можна було. Він мене протягнув по асфальту метрів зо два, і я зрозумів – дупа горить, ми б так довго не змогли обоє. Показую, мовляв, підійми. Стаю на здорову ногу і, накульгуючи, починаю бігти, спираючись на ствол свого автомата. Сяк-так забрався, сів на сходинку, а дверима затулився, мов, щитом. Довкола літають уламки, тож я вже дійсно злякався, що повідриваю ноги. Летіло все – осколки, каміння, земля. Каски не було, обличчя в крові, з ями в яму підкидало – 3 з 4 колес пробили. Замість звичних 8 людей екіпажу в автівку втрамбувалися усі 20. І отак з краєчку я ще тіліпаюся. На заводі Єліча медики вхопили попід руки, розрізали штани, роздягнули. Я ще образився, що хороші ж були штани. В медичці зліва від мене лежав поранений з осколковими ніг та рук, а справа – Пікуль з відірваними руками. Всю дорогу його кисть била мене по обличчю. Тіліпалася. Саме в той момент відчув спокусу життя, коли зіграв зі смертю один на один і ледве не програв. Увесь цей час падали касети, летіли шматки асфальту, машину з боку в бік кидало. Запах пролитого палива в клубках темряви з іскрами в цей момент життя пролетіло перед очима. Молився, що ракета або той міномет не в машину. Один постріл і понад 20 життів згасне, одне з яких – твоє. Танк, артилерія, піхота – по нас працюють всі. Вириваємося. Потрішки спадає адреналін, починає гаснути. Увесь цей час стікав кров'ю. Аптечка за спиною, спереду все в магазинах. Турнікет дістати не вдається. Кричу всередину машини, щоб кинули турнікет. Один з товаришів з другої роти кричить, якщо зараз мишку хтось не дасть турнікет, я стрілятиму по вас. Турнікет долетів мені в руки, затягнув самотужки, машина таліпає. З цієї точки вирвались, проїжджаємо повз місцевих. Хтось плаче, хтось сміється. Схитає головою. В'їжджаємо на Ілліча. Привезли нас в госпіталь до нацгвардійців, а затим на бункер. Там познайомився з пташкою, латала мене. Там впевнився, що татуювання на нозі, на щастя, вціліло без пошкоджень. Чи не найбільша помилка медиків – забрати зброю і бронежилет. Наступні кілька днів я був без захисту. Зустрічаю Чачу, передаю інформацію, що спрацював по своїм, щоб покарали навідника, тому що це не є нормальним. З його вини загинуло двоє і третій у важкому стані, розповідає ротар.
Михайло зумів вирватися зі смертельних лещат і витягнути з собою розстріляного Олександра Пікуля. У правій нозі хлопця чималенький уламок, ліво дотепер лікує. Уламок під оком залишив на пам'ять про день, коли життя тріумфувало над смертю. Виїзд із заводу Яліча на Азовсталь. 12 квітня командир скерував прориватися в напрямку Запоріжжя, а хто хотів, міг залишатися в Маріуполі і прямувати на Азовсталь. Перший прорив на Запоріжжя в ніч з 12 на 13 квітня не вдався. Колону, яка вирушила першою, окупанти розбили градами. Звідти на завод Ілліча повернулася одна машина. Наступної ночі повторна спроба тієї самої єдиною дорогою на Запоріжжя теж не увінчалася успіхом. Ворог посилив гарнізон і контролював дорогу ще більшою кількістю танків. Одиниці дивом прорвалися. Решта потрапили в полон або загинули. Залишки батальйону іншою колоною тримали курс на Азовсталь. Михайло в їхньому числі. Всіх поранених завантажили, але водії не знали, куди їхати. Потрібен був супровід. Курили, дивлячись на ангари, в які прилітало, що тільки можна, а всі поранені в кузові машини чекали, доки вже прилетить усе. Нарешті рушили, але ненадовго. Машина потрапила в здоровенну виру від авіабомби. Продовжити рух не могли. Я попросив наших медиків, щоб підчепили і витягнули. І запитали у командування, а зверху їм сказали, що за нами вишлють машину. Колона рушила, ми залишилися. З третьої ночі до шостої ранку чекали на ту машину. На світанку вже було зрозуміло, за нами ніхто не приїде. Нас просто кинули. Слова хлопця струменить впевненість. Морпіхи знайшли покинутий бронеавтомобіль «Козак», там була супутникова система зв'язку «Либідь». По ній вийшли на зв'язок, запитали про обіцяну допомогу, на що їм відповіли. Машини не буде. В ангарі є машини, беріть яку захочете, чіпляйте білі прапорці і прямуйте на Запоріжжя. Здавайтеся в полон або, ну, проривайтеся. За Азовсталь за вами повертатися ніхто не буде. Ці слова сказав один із командирів. Після цих слів Михайло запропонував усією машиною спуститися до покинутого бункера розвідроти, перечекати до ночі, а за темряви прориватися на Азовсталь. Машин не було. З одного берега на інший 5-7 кілометрів нести важких поранених. Але це буде й надія на порятунок. Залишитися? Помирати повільно і в муках. Водій залишився в машині біля радійки і надарма. Медики бригади вийшли на зв'язок і сказали, що виїжджають, щоб готувалися. Всі здивувалися, але повірили. За залишенцями приїхали двоє побратимів – Ром та Палич на машинах «Богдан» і «Хамер». «Фольксваген» знайшли на місці. Посеред білого дня прорватися з медиками зголосилися і 10 бійців ДШР, яких обіцяли забрати, але не повернулися за ними. Їх теж забрали з собою. Усього оборонців, які останніми покидали розбомблений завод Ілліча, було 30. Серед них Михайло Діанов, Кот, Бізон, Пташка. Тяжко поранених – 12. Посеред білого дня через позиції противника вдалося прорватися на машинах з ворожою символікою, якою завчасно була розписана ця техніка. Хамер з бійцями ДШР, за кермом якого був Палич, замикав колону. На самому під'їзді до Азовсталі машина перекинулася. Водій не впорався з керуванням, і машину просто знесло вбік. За 5 хвилин до цього «Фольксваген» в'їхав задній бампер «Козака» і пошкодив мотор. Бійцям із «Фольксвагена» довелося втиснутися з екіпажем «Козака». Усі пасажири, серед яких, на щастя, були легкі 300, перебігли через дорогу, заховалися в будинку. Радійці сповістили, що перевернулися, а машини були битком завантаженими, тож спершу водій висадив усіх на заводі, а згодом з Михайлом повернувся за побратимами. Хлопцям по рації ті сповістили, щоб не квапилися до них. Ворог біля машини намагається забрати. Потрібно було перечекати. Михайло запропонував прийняти бій. Але побратими цю ідею не підтримали. Вирішили поїхати пізніше, без зайвого шуму. За годину машину окупанти вивезли на буксирі. Ближче обіду хлопці нарешті покинули місце пригоди. Обідали вже на Азовсталі. На Азовсталь заїхали 15-го, не встигли розміститися, як перша тривога підйому. Ворог пройшов. Доволі глибоко зайшов. Піднімалися по тривозі усі, зокрема поранені. Кілька ворожих БТРів та БЕГ прорвалися прямісінько на територію Азовсталі. Супротивника змогли витиснути, закріпили кордон. Але затим почалося пекло. Ворог зрозумів, що є надто багато місць, де можна зробити засідки. Завод нагадував за своєю архітектурою старовинне місто. Там були і квартири, і будинки, і маленькі поселення. І сам величезний завод, де можна було спиратися і вести вогонь.
були терикони, на яких ми могли просто сидіти і все таке інше. І ворог затявся все це стерти під нуль. Пригадує Михайло. Обстрілювали з 4-ї ранку, з 7-ї до 8-ї брали собі перерву на сніданок, о пів на 9-ту з південного боку відпочивали, то в них був час цигарок, а з 10-ї знову обстріли до обіду від маленького підствольного і до мінометів. Завершували банкетувати з авіації і кораблів з моря. Вирвив людський зріст. Скидали настільки великий тоннаж, що пробивали 3 поверхи і підривали все, що могли. Шквальний вогонь вівся з усього на світі, цілодобово. Поранені хлопцю завадило вбивати ворога. Рятував життя побратимів. Зробили стіл медичної допомоги для морської піхоти у підвалі 3 поверхи вниз. Щоденно 200-300 пробували чи то з опіками, чи то з осколковими. Крім них приходили поранені на перев'язки. Одному пораненому понад 2 години пінцетом діставав камінці від потилиці до п'ят. Після влучання танка залишився цілий, але все тіло було, мов решето. Інший захисник постраждав від сильних опіків. На руках та обличчі не було живого місця. У підвал, де він знаходився, влучив російський шмель. Найскладніше було відривати цю обгорілу тканину і не завдавати йому додаткового болю. За тиждень кропіткої роботи з його обличчям, перев'язками, очищенням вдалося досягнути загоєння. Пощастило, були загоюючі мазі. Руки теж обгоріли, та за тиждень уже міг тримати ложку. До того його годував побратим, який мав поранення ніг. Я пізніше побачив його в Оленівці. Рудого, 22-річного хлопця з пошрамованим обличчям. Посміялися, як мені доводилось, віддирати з його шкірою балаклави і перчатки. А ось краси навіть брови відростив. Вихід з Азовсталі у полон. Михайло виходив на сам кінець, допомагаючи пораненим, виносив важких. До мосту, точки, де повинні здатися, йти було 2.5 кілометри. Перед мостом зустрічав представник України з ГУР чи з СБУ, інструктурував, що маємо робити. Цю дорогу вимиті, вибриті у гарненькій формі заряджені вагнерівці зустрічали з усмішкою. Поки ми здавали свою зброю, вони травили байки і люто сміялися. Уже на мості чекала неймовірна кількість російських військ. Журналісти і оператори провокували на розмову, розказували, що Луганськ, Донецьк, Херсон, Росія забрали, ось уже під Києвом. Але завдяки Азову ми володіли інформацією про поточну ситуацію, що з Києва вигнали, під Донецьком і Луганськом давлять, і лише з Херсоном тоді була біда. Командири попередили, щоб не велися на провокації, познімали шеврони, наліпки, щоб їх не здирали росіяни і не палили на наших очах. Ви хахлятіна, ви знаєте своє місце, ми вас усіх схоронимо. Ще не одна сотня потрапить у полон, а ми переможемо вас усіх, вигукував ворог до беззбройних захисників Азовсталі. ДНРівці знімали з оборонців усе, що можна було, обручки, годинники, кепки, одягали на себе. Бурят усю дорогу нахвалював родючу українську землю, мовляв, треба ж було садити і копати, а не у війноньку встрявати. Я його спитав, чому ж ти не прийшов без зброї, не купив клаптик землі і не почав мирно господарювати. На що він, як настінний брехунець, монотонно забурмотів, що спершу нас треба звільнити. І от він прийшов заподіяти таке добро. Хліб, сіль у колонії в Оленівці. Зустрічали в Оленівці російська служба СІМІВ, Федеральна служба управління та спецназ. Добротно екіпіровані, в шоломах, бронежилетах, з дубинками, кийками, завели до бараків, наказали зняти рюкзаки і подіставати увесь міст. А потім роздягнутися і гуляка присідати. За Михайлові татуювання, яких 25 по всьому тілу, хлопець удостоївся звання нациста. Таких же нацистів, як Михайло, в оленівських бараках розмістили 2800. За доброю совєтською традицією, неугодних мордували голодом. Прикорму піврічним дітям дають більше, ніж ті порції для здорових чоловіків. Не певен, що в Україні є такого розміру миски – 200-грамова, а в ній – на палець їжі. Водичка, в якій плаває шматочок картоплі, каша, в якій варилася риба, нечищена з хребтами, кістками і з усіма нутрощами. Без масла, без солі, без нічого. 5 ложок – і ти поїв. А з'їсти мав за декілька секунд, повернутися у стрій, бо відводили назад. Хвилина на вечерю для 700 людей. У їдальні стояло 10 столів. За один стіл сідало 16. Поїли, підвелися, чекаємо, поки всі поїдять. Усі 700. Увесь барак був розділений на 2 групи. Перший та 2-й поверх. Менше 5 хвилин вистачало понад 300 полоненим на прийом їжі. Нестача їжі, води, антисанітарія і понад усе гостра нестача медикаментів.
Полоненим пораненим годі було сподіватися на належну медичну допомогу. Були без рук, без ніг, були з інсультами. Медики, які потрапили до полону із заводу Ілліча, були приєднані до медичної служби. І ось вони й допомагали. Однак засобів толком не було. Якісь залишки мазі розмажуть по всьому зболеному тілі. І одужуй. Активованого вугілля 70-кілограмовій людині. Одна таблетка. Операція розраховувана на 200 людей. Понад тиждень отримували понад 750 бранців. Згодом сортували і розвозили до інших тюрем на території Оленівки. Там були дисциплінарні ізоляторі та 5 бараків. Мишкові чеченського наглядача, яблука за роботу і довірливі розмови. В Оленівці Михайло підписався на роботи за територією тюрми. Хлопець був різноробочим, допомагав їхньому штабу будувати літню кухню, колов дрова, переносив харчі. Особливо працьовитим давали трохи більше їжі. Інколи курцям давали цигарки. Наглядачі контролювали розпорядок, перераховували полонених, залучених до робіт. Їм потрібна була допомога. Самі нічого не хотіли робити. Михайлу трапилася зміна, яка була проти війни. Критикували Путіна за його дії. Це були в основному чеченці. Якось один із них пригостив яблуками і почав доволі відвертий діалог. Сказав, що не мають поваги до тих росіян, які гноблять полонених. Ба більше зізнався, що підтримує українців. Бо добре пам'ятає і першу, і другу російсько-чеченські війни. Це реально були ті чечени, які згадують свою кров, пам'ятають свою історію, поважають рідну культуру. Згадували, як під час війни і після доводилося добувати їжу. Розповідали про розруху і виснажливу відбудову. Мовляв, розуміють, що їхня влада продана, а все, що контролює Росія, продажне. Ділиться Михайло. Тоді хлопець зрозумів, що з цим наглядачем можна розмовляти. Один із російських підполковників теж виявився проукраїнським. Навчився в Одесі. І от, пані Мирославо, вибач, я тебе переб'ю, друзі. Ну, це хай буде, знаєте, як такий саспенс такий, да, який... Ну, насправді, от, я дійсно, по-перше, дуже сподіваюся, що ти все це оформиш у книгу зі своєї історії. Я не знаю, яким чином ти її там, скажімо так, згрупуєш ці історії. Це тільки ти знаєш і ніхто інший. Але я тобі дійсно цього дуже бажаю. Чому? Може, навіть фільм якийсь знімеш, може, сценарій напишеш теж. Бо я дуже сподіваюся, що всі ці історії, які ти зараз збираєш, вони мають не пропасти. Вони не мають лишитися навіть тільки в варіанті журналістських статей. Ти це розумієш? Я тобі серйозно кажу. Ти міру своєї відповідальності розумієш, Мирослава? Вони не мають пропасти. Особливо, якщо ти розповідаєш про тих людей, яких вже немає. Ніхто, окрім нас, цієї роботи не зробить. Ти зрозумієш, що ніяка влада, ніхто в цьому не зацікавлений. У нас має бути один герой, ми його знаємо його прізвище. Це, звісно, пес Патрон. Я шучу, песику всього найкраще. Але, будь ласка, я тебе дуже прошу, доведи цієї історії до кінця. Я візьму на одну хвилину слово. Тому що, це... Жаль, що я цю історію не змогла в ефірі розповісти. А ти далі на радіо дочитаєш, просто у нас, на жаль, ефір тут закінчується. Так, зараз. Тобто це далі Михайло, це просто деталізована історія з хронологією і з тими деталями, які насправді мають неабияку цінність, тому що це свідчення про психологічні, фізичні тортури і про обидва теракти в Оленівці, один з яких був показовою стратою, інший, який був для того, щоб деморалізувати, залякати, що українські війська обстрілюють, і ось ваші жертви, це вас же ж луплять свої. Це все випало на Михайлові плечі, і він... Якщо другий теракт, йому довелося надавати допомогу, він сам був поранений, але він зумів надати допомогу і швидко це все зреагувати, то коли теракт був з розправою показовою з азовцями в тому операції, то він був один із 14 і один із, мабуть, 6, так, хто до кінця розгрібав ці завали, пакував загиблих до пакетів, сортував, шукав якісь жетони в попелі. Друзі, перечитайте цю історію, от обов'язково. На сайті Новинарня вона вже вийшла, але я сподіваюся, повторюсь, пані Мирославо, таки запам'ятала, що таки цю історію треба, і не тільки цю, але всі ці історії дійсно зберегти. Дякую тобі дуже за те, що ти робиш, і наснага тобі. Я не знаю, як ти це робиш, чесно. Я просто в основному з живими спілкуюсь, розумієш, а ти про мертвих. Я б, напевно, вже, чесно, головою двінувся, чесно тобі скажу. Це дуже складно.
Тобто ти постійно зі смертю маєш справу, як і всі, хто хоч трошки має стосунок до війни. Вчора ти там бійцю допомагав, сьогодні вже нема. Це понятно. Ну ти, я не те, щоб забуваю про них, але думаєш, ну окей, я подумаю про це потім. А ти це все, я чесно, я низько вклоняюсь тобі за те, що ти робиш. Це дуже складна робота і здоров'я тобі, і наснаги, це все довести до розуму. Це ні, повір мені, це дуже важливо. Я, наприклад, сміливості не маю такої, як ти. Скажу відверто. У мене немає такої сміливості. Я б, напевно, поїхав глобою вже давно. Якби я збирав такі історії, особливо те, що ти кажеш, голос людини, яка вже померла, і тобі треба довести цю статтю до розуму, ну це просто, я не знаю, ну це мука якась це робить. Дякую тобі дуже. Мирослава Альтьо, ну я не знаю, воєнна репортерка, це як-то дуже сухо звучить, але вона сама попросила себе так назвати, тому так називаємо. Дякую тобі дуже, побачимось, почуємось.